Доброго ранку усім, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. За добу лікарі швидкої в області 351 раз виїжджали на виклики. За добу на Тернопільщині госпіталізували 94 особи. У Тернополі за ніч було 83 виклики, 12 осіб госпіталізували. За добу в місті медики швидкої 168 разів виїжджали на виклики, з них 25 осіб доставили до лікувальних закладів міста. Люди скаржилися на біль у серці, підвищення температури тіла, підвищення та зниження артеріального тиску. Про це повідомила диспетчер швидкої допомоги Галина М'яковська. За добу в Тернополі народилося 6 дітей. В обласному перинатальному центрі матері й дитини, що в центрі міста, народилося 2 хлопчиків та 1 дівчинка, повідомила акушер Тетяна Киренко. В пологовому будинку, що на масиві Сонячної, народилося 3 немовлят – 2 хлопчиків та 1 дівчинка, повідомила медсестра Іванна Баранець. За словами медиків, усі немовлята здорові. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання у 32 населених пунктах Тернопільщини. Про це нам повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталія Лисак. З 10 до 16 години в Бережанському районі, в селах Стриганці та Лісники. З 9 до 17 години в Борщівському районі, в селі Сков'ятин. З 9 до 17 години в Збаразькому районі, в селах Зарубинці, Бутин, Красносільці, Коханівка. З 10 до 17 години в Зборівському районі, в місті Зборів, селі Гаї-Ростоцькі. З 10 до 17 години в Козівському районі, в селах Денисів, Вівся, хуторі Веснівка. З 10 до 16 години в Кременецькому районі, в місті Почаїв, в місті Кременець, на вулицях Сичівка-1 та Сичівка-2. З 9 до 17 години в Лановецькому районі, в селі Краснолука. З 9 до 17 години в Монастириському районі, в селі Високе. З 9 до 16 години в Підволочиському районі, в місті Підволочиськ, в селах Щаснівка, Магдаліївка, Кам'янки. З 9 до 17 години в Підгаїцькому районі, в селах Завалів, Середнє, Затурин. З 9 до опівночі в Тернопільському районі, в селі Чистилів. З 9.30 до 17 години в селі Великі Гаї. З 9.30 до 16 години в селі Великі Бірки на вулиці Лесі Українки. З 11 до 14 години в селі Мишковичі. З 8 до 17 години в Чортківському районі, в селах Сусулівка, Давидківці. З 9 до 16 години в Шумському районі, в місті Шумськ, в селі Матвіївці. Перший домашній матч у 2019 році футбольний клуб «Нива» сьогодні проведе проти команди, яка знаходиться на 2-й сходинці турнірної таблиці «Академія з Черкас», повідомив прес-секретар футбольного клубу «Нива Тернопіль» Андрій Тихий. Матч розпочнеться о 18-й годині на центральному стадіоні Тернополя. Зараз тернопільська команда знаходиться на 7-му місці у турнірній таблиці з активом у 23 очки. На 1-му місці – Полісся Житомира, 2-у сходинку посідає Черкащина «Академія», замикає трійку лідерів команда «Минай» із Закарпаття. І на завершення випуску прогноз від синоптиків Тернопільського гідрометеорологічного центру. Сьогодні по області Тернополю хмарно, дощ. Температура повітря впродовж дня 9-11 градусів тепла, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Зараз в Тернополі 6 градусів тепла, вологість повітря 95%, атмосферний тиск 735 міліметрів ртутного стовпчика. Це вся інформація на цю годину. Зустрінемось тут о 8:00.